9 у Києві, 10 у Криму, вівторок, 12 грудня. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», в студії Софія Бляєва. Доброго ранку. У Криму знову обшук. О 7 ранку ФСБ увірвалася одразу у 2 сусідні будинки. Обшук проводиться у мешканця селища Урожайне Совєтського району Ібраїма Османова. За інформацією Кримської солідарності, озброєні силовики буцімто шукають наркотики. Самого Ібраїма Османова вдома немає. Приїхало майже з десяток силовиків на 3 автомобілях. Вони не дозволяють сусідям, що прийшли підтримати співвітчизників, фільмувати свої дії. Идите в сторону. Туда. На ту сторону. Туда, дальше. Відомо, що силовики вже забрали сина Ібраїма Османова, Рустема. Куди і навіщо – невідомо, каже дружина власника будинку. Сначала ко мне в спальню забежали, на пол, хотели положить, я говорю, нет. Я была в этом самом, в ночном, во всем. Ничего не сказали, куда увозят. Да, может быть, что-то ему говорили, но мне ничего. Вот. Сына вывезли в Симферополь. Какое управление проводило обыск, что пока еще неизвестно. Но вот сейчас с супругой встретятся, посмотрят, проверят, что там в этом протоколе записано, і потім буде точно известно. Ібраїм Османов є головою Урожайненського меджлісу і членом регіонального меджлісу. Ібраїм Ага активно відвідував усі судові засідання і підтримував сім'ї політв'язнів. Ми з'ясовуємо всі деталі цього обшуку. Більше подробиць дивіться у наступних випусках «Заман». Рустема Османова оштрафували на 10 тисяч рублів. Такий вердикт виніс підконтрольний Кремлю Бахчисарайський райсуд. Кримсько-татарському громадському діячеві інкримінували участь у несанкціонованих акціях. Він нібито заважав окупаційним силовикам обшукувати помешкання ще одного кримця Сейдамета Мустафаєва, якого в свою чергу звинуватили у розповсюдженні нібито екстремістських матеріалів. Рустему Османову закидають те, що під час обшуків він начебто заважав проїзду автомобілів та пересуванню пішоходів. Засідання було начебто відкритим, але на нього із 30 активістів допустили лише 3 близьких родичів обвинуваченого. Адвокати вже збираються оскаржувати вирок так званого суду у місцевій апеляції, а також готують скаргу до Європейського суду із прав людини. Пришли к моему племяннику Османову Рустему домой. Прямо из дома забрали и увезли в РОВД. В наше время творится такой вот беспредел. Естественно, будем обжаловать в апелляционную инстанцию и в дальнейшем в Европейский суд по правам человека. Ще 4 країни услід за загальним рішенням Євросоюзу вирішили і на поріг не пускати російського губернатора Севастополя Дмитра Овсянникова. Чорногорія, Албанія, Норвегія та Україна приєдналися до персональних санкцій ЄС до підконтрольного Кремлю чиновника з Криму. У санкційних списках Овсянников – новачок. Його прізвище там з'явилося минулого місяця. Сам він вважає це несправедливістю і спробою опротестувати приналежність Криму Москві. Обмеження проти Росії, в тому числі і персональні, були введені Євросоюзом одразу ж після анексії півострова. У вересні їхню дію було продовжено до березня 2018-го. Всього у чорному переліку 149 осіб та 38 підприємств та інститутів, причетних до порушення цілісності та суверенітету України. Усім їм заборонений в'їзд до Євросоюзу, а їхні активи у разі виявлення в європейських банках підлягають заморожуванню. Європейські лідери не раз зазначали, санкції діятимуть до остаточного повернення Донбасу і Криму під юрисдикцію Києва.
Окупаційний збір. Голова прокремлівського уряду Криму Сергій Аксьонов розпорядився про підвищення цін на комуналку. Здорожчання життя на кримців чекає у наступному році двічі – вже з 1 січня та 1 липня. Приблизно на 15% сукупного платежу за комунальні послуги. Від початку цього року тарифи на комунальні послуги у Криму вже збільшилися більше, ніж на 10%. Генпрокуратура оскаржуватиме рішення суду щодо Саакашвілі. Про це в ефірі одного з телеканалів заявив генеральний прокурор Юрій Луценко. Напередодні лідера руху нових сил відпустили на свободу на час розслідування. Таким чином суд не задовільнив клопотання про запобіжний захід для Саакашвілі у вигляді цілодобового домашнього арешту на 2 місяці. Про застосування запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту підозрюваним Саакашвілі Міхаїла Ніколозовича залишити без задоволення. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційного суду міста Києва протягом 5 днів з дня її проголошення. Проголошення повного тексту ухвали призначити на 9 годину 14 грудня 2017 року. Слідчий суддя підпис на цьому засіданні закінчено. До зустрічі і до наступних перемог. Щодень до перемога. Міхаїла Саакашвілі затримали ввечері 8 грудня і помістили в ізолятор тимчасового утримання СБУ. Генпрокурор Юрій Луценко заявив, що Саакашвілі організував акції протесту з метою захоплення державної влади в Україні та сприяв членам злочинного угруповання екс-президента України Віктора Януковича і бізнесмена-втікача Сергія Курченко та укриття їхньої злочинної діяльності. Суд виправдав податкового ректора Петра Мельника, якому світило 12 років позбавлення волі. Суд його виправдав у зв'язку з недоведеністю складу злочину в його діянні. Справу вела прокуратура Київської області. Ще за минулої влади у липні 2013-го його затримали нібито за хабар. Потім Мельника звинуватили в розкраданні нерухомості, яке належало університету податкової служби. Завдані збитки державі сягнули 33 мільйонів гривень. Спочатку Мельник переховувався у США, потім здався українському правосуддю, а тепер його фактично виправдали. Крим Росія окупувала завдяки Віктору Януковичу. Про це заявив колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. У Києві слухається справа президента-втікача, і учора суд заслухав свідків подій 13-14 років. На переконання Яценюка, Путін та Янукович діяли за попередньою змовою. Свідченням цього був лист Януковича до кремлівського лідера із проханням увести війська на територію України. Саме цей документ легітимізував російську агресію, анексію Криму та окупацію частини Донецької та Луганської областей. Протягом кількох тижнів лідери Майдану намагалися повернути Януковича до Києва, аби шляхом переговорів повернути ситуацію у мирне русло, повідомив на суді ще один викликаний на суд свідок – глава МВС Арсен Аваков. Він у лютому 2014-го спеціально їздив до Криму, але не для того, аби затримати Януковича, а лише дізнатися про його плани. Наступне засідання суду про державну зраду Януковича має відбутися у середу, 13 грудня. Президент Росії і Верховний Головнокомандувач Збройними силами Російської Федерації, починаючи з 20 лютого 2014 року, віддав вказівку Збройним силам Росії на незаконне захоплення і анексію української території. І цей план реалізовувався в тому числі за участю тоді президента Віктора Януковича. Мы отправились в сторону Севастополя с тем, чтобы понять, куда же делся Виктор Федорович Янукович, в каком он состоянии, каковы его планы. Я летал туда не для того, чтобы, как принято говорить, поймать Януковича, заковать его в кандалы и привести и бросить на розтерзання толпі. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» об 11-й. Будьте з АТR.